Большое спасибо! Вони чемні і дуже вдячні українському Шварценеггерові, а саме так свого часу називали Анатолія Писаренка – легенду важкої атлетики України. Нашим спортсменам він зробив неоціненний подарунок. От він нам подарував таку от красавицю, це шведська штанга, лейка. Аналогов ее нет ни в Украине, я думаю, может быть, даже и в мире, потому что она позолочена, это спецзаказ. Ну вот, такое вот приятное событие у нас случилось как бы месяц назад в нашем зале. Теперь у нас наши спортсмены еще более качественно могут готовиться к соревнованиям. То есть мы уже оснащены самым последним оборудованням. Ще одна штанга того ж виробництва з'явилася у цій залі приблизно 8 років тому і була привезена з Італії. Тепер у неї з'явилася справжня красуня-конкурентка. Лейка – це така штанга, яка, ну, це понятно, звісно, тільки нам, штангістам, але вона дуже м'яка і на ній дуже, ну, як, приємно працювати, будемо так говорити, легко і приємно. Тому, як би, ну, для нашого залу це взагалі дуже великий подарунок. І, теперь ребята смогут тренироваться, малыши в частности, с той высоты диска, которая должна быть конкретно на соревнованиях, которые есть, и потом будет намного легче и проще им уже привыкнуть. Когда я узнал у Сухорукова, что Писаренко дарит нам, ну, я думал, хорошая шутка, но оказалось, через 2 дня эта штанга здесь. Ну, просто удивлению не было предела. Робота із цією штангою не привілей, кажуть самі спортсмени. Будь-хто із них може тренуватися із нею, проте найчастіше вправляється із нелегким подарунком багаторазовий чемпіон України, учасник чемпіонату світу Анатолій Чиньоний. Зараз у цій залі займається близько 50 спортсменів, а тренери, які вже півроку не отримують заробітної плати, продовжують їх тренувати і покращувати матеріальну базу. Зроблено ремонт, з'явилася штанга. Це все неоціненний вклад у наше майбутнє, адже не можна лишати молоде покоління наодинці з їх проблемами. А варто нагадувати, що будь-яким негараздам завжди можуть зарадити заняття спортом.